Фармадол – таблетки від головного болю. Микола, сьогодні тут, у Київській опері, зібралося багато поколінь футболістів. Хто були кумирами в українському футболі? Кумирами в дитинстві, як і для більшості, мабуть, маленьких футболістів. И те, кто хотели стать футболистами в детстве, был Андрей Николаевич Шевченко, с кем я на протяжении 4 лет работал в сборной. Для меня это было отличное время. Для футболистов ось такие заходы – это велика рідкість. Тобто зрідка потрібно вдягати смокинг и метелик. Як сьогодні збиралися? Це перший вихід в світ в смокінгу після весілля? На самом деле это тот самый смокинг, который я брал на свадьбу. И у меня был действительно костюм сегодня другой, который я хотел одеть, но он, к сожалению, не совпал с платьем жены, поэтому мне пришлось подстроиться и одеть снова его. А собирались мы вообще по отдельности, по видеосвязи, и я собирался дома, она в салоне, и вот буквально час назад увиделись. Тобто, чоловіку не було шансу одягнути костюм, який би не пасував до вашої сукні. Він говорить, я зрозумів, я в чорному, все, в класиці, це вічна класика, да. Незважаючи на те, як би не закінчився сезон для футболістів, відпустка – це святе. Куди цього року ви летите у відпустку, зважаючи на те, що ось зараз саме у футболістів починається відпускний сезон? Ну, знаєте, не хочеться роздражати людей, не буду говорити куди, просто скажемо в теплі краї, ближе к морю. Як правило, це Мальдіви. Допустимо, угадали. Добре. Цього року ви їдете відпочивати кількома футбольними родинами. Як зазвичай проходить цей відпочинок? У що граєте? Напевно ж не в футбол. От футболу перше время, звісно, відпочиваємо, але потім по ходу відпуску розумієш, що потрібно якесь движення, і граємо в основному, як не странно, волейбол. Да, по вечерами собираемся в мафию. И кто зазвичай мафия? Мой муж, да. Очень сложно у нас играть, потому что все друг друга знают, быстро находим мафию. Но если собирается много людей, интересно очень. Вы с родиной Александра Зинченко подвійні куми, так это можно назвать, потому что вы хрестили детей одне одного. Який вы хрещений батько доньці Александра Зинченко, и який Александр Зинченко хрещений вашей доньці? Ну, вы знаете, очень сложно на расстоянии находиться и как-то общаться. Мы всегда на созвоне, всегда помогаем друг другу, всегда после каждой игры, какой-то хорошей или плохой, созваниваемся, поддерживаем, спрашиваем, как дочки наши, как у них дела, все ли хорошо. При первой же возможности пытаемся помочь, если мы вообще можем, потому что на расстоянии, я же повторюсь, очень сложно это делать.